Ти, блядь, чупака просто так сводиться, нахуй. Через довж... Мені даже стрьомно, нахуй, водити вночі. А де цей довгий, блядь? Воно десь пиздує. Довгий, іди сюди! Блядь. Дебіли. Ох, мастейки же ж вони. Ідіот, іди сюди! Чупакабри, блядь, всякі лазять. Імпотенти, нахуй. Чупакабри. Пацани, привіт, куди ви йдете? О, здорово, чуваки, все, блядь. Ось там як, картошка не пропадає, блядь, бо... Та казала, якась хуйня бігає, блядь. Волосата, нахуй, стромно ходити вночі. Пішли десь за Не піде нахуй, сука.